случае, если она будет. У випадку, якщо вона буде підтримана відповідно положенням, які у нас існують, ми будемо, як міська влада, розглядати пропозицію, запропоновану громадянами. Наскільки я знаю, поки що вона не набрала необхідної кількості голосів. Коли буде зібрано достатню кількість підписантів цієї петиції, ми будемо її розглядати. Для того, щоб петицію про відлов безпритульних собак розглянули депутати міськради, її мають підписати тисячі миколаївців. До того, як збір підписів призупинять, залишилось 77 днів. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.